І далі приходимо до іншої теми. Отже, також міжнародні зв'язки будемо зачіпати. Нідерландська компанія буде видобувати нафту і газ в Україні. Міненерго уклало дві угоди про розподіл продукції на 1,5 мільярда гривень. Повідомляє власне прес-служба Міністерства енергетики України, дані угоди дозволять компанії займатися пошуком та видобуванням вуглеводнів. Угоди про розподіл продукції підписали стосовно двох нафтогазових дільниць. Мова йде про Грунівську та Охтирську. Як уточнюється, термін реалізації угод складає 50 років. У Міненерго нагадали, що наприкінці минулого 20-го року і на початку 21-го року вперше за останні 9 років було підписано угоди про розподіл продукції з 5 компаніями щодо ділянок. І «Укргазвидобування» з січня до вересня поточного року видобуло 10 мільярдів кубометрів, що на 4,8% менше проти аналогічного періоду 2020 року. Про все це говоримо із експертом. З нами на прямому зв'язку Олексій Кучеренко, екс-міністр з питань житлово-комунального господарства. Вітаємо вас, добрий вечір. Вітаю, добрий вечір. Отже, говоримо про те, що за мінімальними підрахунками інвестиції за двома угодами будуть складати близько 1,5 мільярда гривень. Саме нідерландська компанія буде видобувати нафту і газ в Україні, підписано відповідні угоди. Постає таке запитання, на вашу думку, чи варто було віддавати в оренду, скажімо так, адже термін реалізації угод складає 50 років, чи державі самі було б взятися за розробку ось цих двох нафтогазових дільниць – Грунівської та Охтирської. Яке найбільш доцільне рішення, на вашу думку, будь ласка? Ви знаєте, це таке питання традиційне. Завжди хочеться щось самому, ми весь час хочемо. А давайте ми самі, а що ми віддаємо? А потім дивуємося, а що це ми самі щось видобуваємо, і в результаті у нас падає видобуток, скажімо, газу в компанії державній. «Укргазвидобування», розумієте, там інші такі. І мені здається, що це той випадок, ну, коли не треба шкодувати. І, як на мене, там мають бути достатньо прописані ліцензійні умови, і ці компанії просто мусять їх виконувати, щоб забезпечити відповідні темпи робіт. Хоча ця сфера, оця видобуток газу, нафти, вона достатньо, і по-перше, ризикована, по-друге, вона інерційна, і там швидкого результату, ну, як правило, не буває. Бо дуже велика ціна ризику, і суха свердловина, коли, розумієте, коли буриться, витрачаються великі гроші на великих глибинах, а потім вона пуста, ну, повірте, це боляче. Я знаю, що це таке. Ще одне запитання. Інвестиції за двома угодами складуть близько 1,5 мільярда гривень. Ну, сума дійсно величезна. Що отримує Україна? Тільки гроші за цими угодами? Які наші бонуси? Ну, по-перше, обов'язково треба відстежувати в кожній такій угоді. Там не просто видобуток, там має бути і екологічне дотримання всіх стандартів, і інфраструктура. Бо це ж в якихось конкретних місцях розробляється такі родовища. Відповідно, там порушуються якісь умови для ведення сільськогосподарської діяльності, інше. Місцева влада обов'язково має отримувати свою частину цього. Друге, ну, 1,5 мільярда, ну, я вас мушу розчарувати, тому що це не дуже величезні інвестиції, це вам так здається, бо якщо ви, ну, порахуєте в доларах, то це не така величезна прямо сума, розумієте? Хоча значна. І головне, що Україна має отримати, це стабільний дебет вуглеводів, розумієте, які підуть в економіку країни, і податки підуть. Не треба тут лякатися, тут головне, щоб ці компанії не шкодили, не псували нам екологію, розумієте, не псували інфраструктуру і допомагали і місцевим бюджетам, дійсно працювали на економіку України. Тому я нічого такого тут... Ради не бачу.
Я вам дуже вдячна за вашу фахову думку, за те, що знайшли час, приділили нам увагу. Це був Олексій Кучеренко, експерт з питання житлово-комунального господарства, народний депутат України. Нагадаю, нідерландська компанія буде видобувати нафту і газ в Україні. Йдеться про два родовища – це Грунівська та Охтирська дільниці. І сума інвестицій складає 1,5 мільярда гривень. На цьому я з вами поки що прощаюся. Побачимося о 19:20. До топ-гостя завітає до студії. Топ-гостя завітає народна депутатка України Тетяна Плачкова. А зараз ефір продовжить моя колега Наталя Костенко. Вітаю тебе. Добрий вечір, Наталко. Вітаю тебе, Світлана. Дякую тобі за твій інформаційний блок. Лайв-студія на 7-му телеканалі продовжує свою роботу. І найближчу годину говоримо.